Вітаю, чесно, ви на АТР. Сьогодні 12 лютого, п'ятниця. Це 716-й день анексії Криму. А вчора в результаті обшуків у Криму російські силовики затримали 12 кримських татар. П'ятеро досі в застінках ФСБ. Обшуки проводили в Ялті, Бахчисараї, Холмовці, Бахчисарайського району, Верхній Кутузовці, Велика Лушта. Всі затримані підозрюються у зв'язках з терористичною організацією. Досі в ФСБ знаходяться Енвер Бекіров, Московський, батько і син Вадим Сірук та член контактної групи з прав людини Емір Усін Куку. Відомо, що сьогодні має відбутися перше засідання суду щодо них. Значит, из всех этих обысков жесткие были, очень жесткие обыски были в Ялте. В Ялте там, допустим, того же Эмерсина взламывали двери, хотя они же сами открывали двери. Потом его, в общем-то, положили на пол и дальше увезли в наручниках. Это все происходило около 7 утра. Во втором же месте это примерно синхронно все проходило около 7 утра везде. Во втором месте, тоже в Ялте, по улице Цветочной, там поломали окна, они вламывались в дом и в окна, и в двери. При этом дети еще спали, и стекла этих вот окон падали на детей спящих и так дальше. В общем-то, там малолетние дети, трое детей. Теперь в Бахчисарае, в Холмовке, там не соглашался, потому что, ну, просил, чтобы ему дали повестку. Вот. Потом поехали за повесткой, долго сдали повестку, и думая, что его так просто люди не отдадут, пригласили ОМОН. И ОМОН подъехал, он сел в машину этих, в общем-то, не знаю, силовиков, уехал с ними, люди разошлись. В селі Холмовка Бахчисарайського району вчора затримали Нарімана Мімітдінова і Арсена Халілова. Нарімана Мімітдінова звинуватили у державній зраді і участі у терористичній організації. Пізніше відпустили під підписку. Арсена Халілова, імама місцевої мечеті, затримували за допомогою загону ОМОНу. Вчора його відпустили, але матері Халілова вчора тричі викликали швидку. В інтернеті з'явилося відео затримання Арсена Халілова. Назад відходять, молоді люди. Що назад? Пару шагів назад. Чи не толкаються, люди стоять. Вас попросили на пару шагів. Відходимо, відходимо. Ззаді жінка, не можемо її толкати? Не будьте, там не прийшли. Позор! И хотят они потушить свет Аллаха своими устами, но Аллах завершит свое дело, хотя и противится этому неверующие. Також з'явилося відео з затриманням Мусліма Алієва з села Верхня Кутузовка, що у Великій Алушті. На відео видно, що Алієв не чинив опору, спокійно виконує вимоги російських силовиків. Вчора його затримали, але пізніше начебто відпустили. Валікум ас-салам. Куди тобі? Чотири шаги від машини зробили. А куди ви його задіяли? Не слышали? Что вы так грубили? Ты не слышал? Я слышал. Значит, сделал 4 шага. 2 шага еще. Російські силовики обшукують будинок батьків Вадима Сірука, затриманого вчора в Ялті. Про це повідомив інформаційний портал «Собиття Крима». Обшук проходить в селі Семенному Нижньогірського району Криму. Сірук є одним з кримчан, затриманих вчора в ході обшуків з різних регіонів півострова. Він все ще залишається під вартою. У селі Вікторівка Бахчисарайського району після проведеного обшуку вивезли в невідомому напрямку Ельдара Сілямієва. Рідні не знають, ні хто проводив обшук, ні чому і куди вивезли Ельдара. Відсутність реакції офіційного Києва призвела сьогодні вранці людей до будівлі Міністерства закордонних справ. На акцію прийшли трохи більше 10. В руках тримали кримсько-татарський прапор. Вимагали реакції на хвилю обшуків в будинках кримських татар.
Крым будет оккупированный, то этот террор, это запугивание будет продолжаться в Российской Федерации, пока не будет нормальной, адекватной реакции как украинской стороны, потому что мы должны этот вопрос поднимать, так и поддержки наших европейских и американских партнеров, нашего министра иностранных дел, который сейчас находится в Германии на конференции по вопросам безопасности, будет возможность сказать об этом публично. Будем смотреть, естественно, ждать эту новость. Было бы абсолютно логичным вызвать российского посла, который, к сожалению, до сих пор находится на этой территории. К сожалению, Украина не разорвала дипломатические отношения. То, наверное, надо его вызвать на ковер и, наверное, надо вручить ему то, что называется дипломатическим языком демарш, то есть, соответственно, требования освободить наших сограждан. Вже є реакція українського МЗС. Міністерство закордонних справ України глибоко занепокоєно кричущою протиправною діяльністю російських окупаційних сил в Автономній Республіці Крим проти кримських татар. З такою заявою виступило зовнішньополітичне відомство щодо масових і незаконних обшуків і безпідставних затримань, що відбулися вчора і сьогодні на анексованому півострові. МЗС назвало затриманих заручниками російського окупаційного режиму на своїй рідній землі. Кремль намагається сховати політику знищення кримсько-татарського народу за ширмою удаваної боротьби з тероризмом, сказано в заяві МЗС. МЗС вимагає від Російської Федерації негайно припинити політичні репресії і звертається до демократичного світу із закликом посилити спільний дієвий тиск на державу-окупанта. Сайт окупаційної прокуратури Криму повідомляє про затримання 4 осіб за підозру в зв'язках з терористами. За версією слідства, один з членів забороненої в окупованому Криму партії «Хізбут-Тахрір» організував місцевий осередок терористичної організації. Під вартою залишили Еміру Сейн-Куку, Вадима Сірука, Енвера Бакірова, і батько і сина московських. Сьогодні о 12-й годині за кримським часом мав розпочатися суд над затриманими. Одно из наиболее, наверное, приближенных к правде предположений в Фейсбуке на своей странице написал адвокат Эмир Курбетдинов о том, что правоохранители пытаются все-таки из крымских татар сделать неких тут радикалов, террористов и так далее. И это может быть продолжением того дела против 4 крымских татар, которых схватили в Севастополе, и они содержатся в СИЗО по статье об участии в террористической организации. Ну, ожидаем, что четверым будут предъявлены, ну, в общем-то, будут меры заключения ареста. Потому что Поклонская уже объявила, что четверо арестованных по делу связанным с терроризмом. Замість того, щоб придумувати загрози тероризму, центральній владі Росії треба звернути увагу на кримських чиновників і залишити півострів мирним. Таку заяву в ефірі Радіо Свобода зробив сьогодні лідер кримського відділення партії «Комуністи Росії» Леонід Грач. Остановитесь. Не надо вообще рубить сук, на котором мы сидим. Крым должен быть мирным. Не надо вот это все чехом говорить, что тут уже все террористы и так далее. Лучше посмотрите на то, как правят местечковые, как правят вчерашние представители бандформирований, как правят всякие там негодяи Ивановы по чуме свиной и многое-многое другое. Вот на эти вещи посмотрите. Помер голова Республіканської громадської кримсько-татарської організації ветеранів війни, інвалідів війни та праці Наріман Казінбаш. Він пройшов усю війну, був відзначений безліч нагород і медалей. З 1992 року очолював Асоціацію кримських татар ветеранів війни і праці. Але найбільшу славу Наріман Казінбаш отримав серед народу як табіб – доктор, що допомагає хворим медичними порадами. Похорон Джаназія Намаз відбудеться сьогодні о 16-й годині на Сімферопольському міському кладовищі Абдал. Сьогодні в Криму знищать 6 тисяч свиней. Як повідомив заступник голови російської адміністрації Микола Янакі, це станеться в рамках боротьби з африканською чумою. Господарям будуть виплачені компенсації за спрощеною процедурою, запевняє чиновник. Гроші видадуть у вівторок, 16 лютого. І додає, з 1 лютого, коли була зафіксована смерть 3 поросят, і до сьогодні на півострові не було зафіксовано жодного випадку смертей тварин від вірусу. Незважаючи на те, що господар тварин запевняє, що поросята загинули від удару струмом, в Криму був введений режим надзвичайної ситуації у зв'язку із спалахом африканської чуми свиней.
Суд в Києві відхилив клопотання про продовження кримському депутату Ганишу домашнього арешту. Колегія суддів Дніпровського райсуду Києва своє рішення обґрунтувала тим, що домашній арешт діє на весь час судового слідства. Наступне засідання у справі Василя Ганиша відбудеться 25 лютого. Заплановано допит свідка, захисту і продовження вивчення доказів. На вчорашньому засіданні почалося вивчення протоколів оглядів інтернет-сайтів. Заслухали свідка звинувачення феодосійського підприємства підприємця Юзбашева. Також надійшло клопотання прокурора про продовження строку запобіжного заходу. 25 січня 2016 року. Будь ласка, прокурор, ваша думка щодо клопотання. Чому вважати своє розглянути? Виходячи з вимог КПК, які я детально описав клопотання, на наш погляд, такий запобіжний захід, як домашній арест, потребує щодвомісячного продовження наряду з тримання під вартою. Не вважаєте, що треба продовжувати? Зрозуміло, думка захисника. А ваша думка, що він є безстроковий на час розгляду справи, тому ми вважаємо, що такої необхідності нема. Більше того, ми підтверджуємо, що дійсно виконуємо ухвалу, і у нас навіть є виписка, що ми вчора, ну, що ми поступили 25.01.16 року в лікарню. Ми є, ми приходимо в кожне засідання. Досвід активістів громадянської блокади Криму взяли на озброєння небайдужі жителі Закарпаття. Там почалася так звана вічлива блокада російських вантажівок. Місцеві активісти не пропускають фури з російськими номерами, які намагаються проїхати через прикордонну область в Угорщині і Словаччині. Акція викликана тим, що днями Польща заявила про заборону в'їзду в свою країну фур з Росії. Тому росіяни намагаються прорватися через український кордон. Активісти розгорнули вже десятки вантажівок. Кажуть, поки Росія не буде визнана країною-агресором, не отримує заборону на розміщення свого бізнесу на українській землі, і поки влада не перекриє торгівлю з Росією, позиції вони не здадуть. Це безстрокова акція, яка ініційована патріотичними силами Закарпаття. Вона є наші дві основні вимоги. Щоб наша держава визнала Росію країною-агресором і не дозволила, так само як Польська Республіка, країна Європи, в'їзд так само фур з номерами Російської Федерації, з номерами країни-агресора-окупанта, з котрою ми ведемо зараз війну. Європа, світ з нас зараз сміється, що наша держава, котра веде війну, не може їм заборонити в'їзд. Тому це акція наша безстрокова. У Київському виставковому комплексі «Ізоляція» нещодавно відкрилася автобіографічна інсталяція фотожурналістки імені Зіяддінової «Дім». Представлені світлини та відео сімейного архіву імені. Це історія її родини, розказана за допомогою інтерв'ю. Три частини, три покоління, три історії – бабусі, мами і, власне, авторки. Цими історіями фотохудожниця розповідає про систему, яка знищила ідентичність кримських татар. Бабуся пережила жах депортації – мама – нищення особистості у піонерських лавах. Дівчина – шок російської окупації. Інсталяція являє собою два екрани, на яких демонструється відео та кухня. Це про те, що навіть говорити про такі речі, як пам'ять, чи про будь-що, які мають дотик до політичної ідентичності, воно переноситься з публічного простору в кухонний простір. І люди розмовляють на кухні про те, що вони думають, бо не мають можливості розмовляти ніде інакше. Ну, може, в інтернеті. Наразі це всі новини. Лишайтеся ЗТР, дивіться наступні випуски «Заман». До побачення.